Інформаційна команда телеканалу «Миколаїв» продовжує для вас свою роботу. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забезнова. А на початку коротко про головні теми випуску. Другий день поспіль миколаївці та жителі області збирають гуманітарну допомогу для евакуйованих на Чернігівщині. На Миколаївщині поліцейські сьогодні почали тестувати пристрій для вимірювання швидкості транспорту «Трукам». І про ці та інші події більш докладніше. Сьогодні друга машина з гуманітарною допомогою вирушає до Чернігівської області. Зараз там працює наша кореспондентка Світлана Кльосова. Вона з нами на прямому зв'язку телефоном. Світлана. Зараз біля пункту збору гуманітарної допомоги вантажить речі для евакуйованих в Чернігівській області. Волонтери вже завантажили 500 яблук, 3 тонни цибулі, 100 подушок, 45 ковдр, 160 матрасів. За годину вантажівка вирушить у напрямку Чернігівської області. Зупинятиметься у Вознесенську, Первомайську, Южноукраїнську. Там також підготували гуманітарну допомогу. Дякую, Світлана. І як збирали миколаївці гуманітарну допомогу, далі у відеоматеріалі. Світлана Шумигора приїхала з Березанки. Жителі райцентру зібрали гуманітарну допомогу та передали до пункту збору, що на Адміральській, 22. Привезли допомогу людям. І все, що я можу сказати. Що саме привезли? Привезли макарони, крупи привезли їм на допомогу. Все, зараз вигрузимо. Свою допомогу запропонували жителі Снігурівки. Микола Супельняк привіз теплі речі та їжу. Соняшникову олію, борошно, консерви, чай. Зібрали всі потрухи та приснали. Привезли продукти, там одяг таке. Ну таке, що на перший час треба. Треба допомагати людям в такій ситуації. Долучилися до допомоги Ірина Ішхнелі з колегами. Привезли 300 кілограмів грінок та солодких сухарів. Це довгострокова продукція, яка зможе допомогти людям у скрутнім становищі. Дай Боже тим людям витримати цю ситуацію і гідно вийти з неї. Сьогодні до Чернігівщини надійшла перша гуманітарна допомога з миколаївського пункту збору. Це їжа, теплі речі, засоби гігієни. Станом на 14-ту годину гуманітарну допомогу до пункту збору привезли 32 людини. Нагадаємо, пункт працює цілодобово на Адміральській, 22. Усі бажаючі можуть допомогти евакуйованим жителям Чернігівщини теплими речами та їжею з тривалим строком зберігання. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. У районі села Нечаяне на трасі Одеса-Мелітополь-Новоазовськ поліцейські у тестовому режимі вимірюють швидкість транспорту за допомогою прибору Трукам. Чим загрожує водіям порушення швидкісного режиму, дізнавались наші кореспонденти. У населеному пункті дозволяється, згідно правил дорожнього руху, пункт 12.4, швидкість не більше 50 км. Тобто допустима, згідно кодексу України про адмінправопорушення, плюс 20. Ну, стоїть погрешність даного прибору 2 км, тобто хто рухається зі швидкістю свише 72, стоїть 73, вже прибор починає фіксувати правила, ну, порушення правил дорожнього руху згідно пункту правил 12.4. Поки що порушників швидкісного режиму лише попереджують, але з 15 жовтня вони будуть сплачувати штрафи. Безпечності себе, своїх пасажирів, берегіть, слідіть за своїм скоростним режимом. Одеса, Мелітополь, Новоазовськ, 100-й кілометр, Миколаївська область, Миколаївський район, село Нечаяне. Тут спеціальними дорожніми знаками облаштували першу ділянку, де патрульні стежать за швидкісним режимом. Відбуватиметься це за допомогою радару Трукам. Пристрої пройшли калібровку та отримали відповідні сертифікати. Цей прилад наводиться на транспортний засіб, який рухається назустріч поліцейським. Шляхом лазерного прицілу, який в зворотньому шляху відбивається від транспортного засобу на цей прилад, який щитує його швидкість. Після чого у разі порушення швидкісного режиму відбувається відео та фотофіксація, з якою потім може ознайомитися порушник. Пристрій має свої технічні особливості щодо фіксації порушень. Дані оці, вони захищені. Тобто взяти зі старту на місці події, він не має доступу і він не може фізично це зробити. І будь-яке втручання
в систему дії даного приладу, буде там фіксуватись і відразу видно, що хтось намагався щось зробити або прийняти якісь вірні чи невірні дії. Водії контроль швидкості коментують неохоче. Нормально, правильно, щоб скорість не перевищали. Як ви вважаєте? Повинна бути фіксація швидкісного режиму на автодорогах та населених пунктах. Ну, я думаю, моє мнення ніхто спрашувати не буде. Зачем? Що так, як я вважаю? За перевищення швидкості на 20 км за годину водії платитимуть 250 гривень штрафу. Якщо перевищення більше 50 км за годину, штраф становитиме 510 гривень. Сплатити його можна на місці, через термінал патрульних або у фінансових установах. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І у Миколаєві триває підготовка до опалювального сезону 2018-2019. Як повідомляють у міській раді, підготовчі роботи йдуть до завершення. Зокрема, це ремонт проривів тепломереж, профілактика потенційно небезпечних ділянок, дефектування та усунення неполадок у внутрішньобудинкових вузлах, трубах, батареях тощо. Ми підходимо до завершального етапу. В нас залишилось 300 будинків, але ця цифра плаваюча. Вона зменшується з кожним днем. Я думаю, що ми увійдемо нормально в цей опалювальний сезон, без усяких пригод. В будь-якому випадку і облтеплоенерго, і ТЕЦ будуть задіяні всі аварійні бригади. Раптом щось десь піде не так в якомусь будинку, ми оперативно будемо втручатися і моментально ліквідувати якісь наслідки аварії. Про ці та інші події більш докладніше дивіться у наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини о 19-й годині. Тоді побачимось.